дозвольте вам пісню заспівати. Від душі, щоб усі раділи, щоб щасливі всі були. Бажаємо щастя, добробуту і сили, щоб ви раді були і здорові ходили. Від Миколи до Миколи, щоб не кашляли ніколи, щоб не було сварки в хаті, ані снігу на загатці. А господарю бажаємо мати гарну вроду. Нехай собі п'є горілочку, як холодну воду. А всім іншим ми бажаємо довгий вік. Ну, а для себе медівник. У дворі три свічки світили, три свята сиділи. Найперше свято – то святе Різдво, а друге свято – Святий Василь. А третє свято – Іван Хреститель. Різдво прийшло, радість принесло. Василь прийшов, здрасті. Іван Хреститель, воду хрестив. Воду хрестив золотим Христом. А ви, милі пани, бувайте здорові не самі з собою, а з Новим Роком та з усім Христом! Хай Новий рік добробут ваш покращить, щоб гроші у вас були і здійснювались мрії, щоб селище наше процвітало, щоб вдосталь всім роботи стало, щоб комбінат наш рідний процвітав завзято, плідно, щоб знайшов зарплату і газ на весь наступний рік для нас. Щоб електрика в ціні не скакала, а по чорну п'ятницю завжди попадала. І щоб грошей вистачало і на м'ясо, і на сало. Пане господарю, а дозвольте козу завести в хату поскакати. Дозволяю. Де коза ходить, там жито родить, а де немає, та й жито вилягає. Я хочу,
Хазяїн іде, пожиток несе. А перший пожиток – то мірочка гречки, а другий пожиток – то мірочка жита. А третій пожиток – решето вівса. Та й щедрівка вся. А за ці щедрівки – кварту горілки. А цієї мови – будьте здорові! Сіїм, сіїм, посіваєм, з новим роком вас вітає! Сіїм, віїм, посіваєм, антитіла розсипаєм! Хайся ваша хата буде здорова і багата! Час нам змоги не дає з вами погуляти, бо доколи сили є, мусим щедрувати! Дякуємо цьому дому. Гайда, щедрівники, до другого дому. Гайда! Усім на все було гаразд, щоб ми і ми щасливі були.